У цьому приміщенні «Дніпрокниги» знаходиться близько 200 тисяч підручників. Усі вони ще навіть пахнуть типографською фарбою. Їх найближчим часом розвезуть до різних шкіл області. Вже зараз область отримує сотні тисяч навчальних посібників. Залежуватися на складах вони не будуть. Вже за кілька тижнів опиняться у шкільних бібліотеках. Кожен підручник відповідає новим стандартам початкової освіти і рекомендований, як ми бачимо, Міністерством освіти і науки України. Освітяни сортують підручники за якістю, а от вантажник Сергій Абілєнцев друковані знання важить кілограмами. На складі «Дніпрокниги» він готує книжковий вантаж для відправки у різні райони області вже майже 10 років. Є пачки, найбільше – 6 кілограмів, найменші – 4. Ну, для мене особисто і для директора це робота вже звична, вже втягнувся, як качати гірі. Підручники у школах оновлюють регулярно, повідомляють в обласному департаменті освіти і науки. Торік пощастило 2-6 класам. Цього разу новенькі книжки з усіх дисциплін отримають учні 3-7. Всі узагальнені пропозиції, на які ми не впливаємо, надходять до Міністерства освіти в Київ. Там проводиться процедура замовлення підручників, виготовлення, і потім нам повертається документ, який, по якому ми бачимо, наприклад, школа у Солонянському районі або у Солонянській ОТГ, які підручники має отримати. Школа-інтернат номер 4 вже отримала першу партію новеньких книжок. Бібліотекарка з 25-річним стажем Марина Олексіївна їх вже навіть проштампувала. Книжки готові для видачі. Користуватися ними діти будуть близько 5 років, аж поки не зміняться або не оновляться освітні програми. По-перше, вони своєчасно прийшли. По-друге, вони дуже кольорові. От, наприклад, математика, вона, дивіться, вона в дуже такі зручні, м'які обкладинці. Мабуть, щоб і не важка була. І було зручно носити її вже не в портфелі, а в рюкзачку. І ось невеличкі українська мова, і читання. Бачите, невеликі вмістяться навіть найменший рюкзак. Нові підручники вже є у розпорядженні вчительки молодших класів Олени Цокур. Каже, які саме посібники обрати для навчання, радилася і з дітьми, і з батьками. Педагогам пропонували на вибір кілька варіантів книжок з кожної дисципліни. Деякі діти дивилися, щоб вони були яскраві, щоб побільше було картинок і поменше завдань. Тут дуже цікаві підручники тим, що дитина прочитала завдання і вона розуміє, що їм робити. Тому що зараз такі є підручники, коли дитина читає завдання, а вона не може зрозуміти, що від неї хочуть. Так? І батьки потім дзвонять і кажуть, а що тут робити? Процес досить такий цікавий. Ми маємо можливість вибрати, у нас була можливість 6 варіантів по кожному предмету і ми обговорюємо на методичній раді, обговорюємо дані підручники і метод об'єднання вчителів початкової школи, розглядає їх, апробовує, дивиться, який підручник найкращий, який найбільш доступний, який найбільш цікавий. Безкоштовними підручниками забезпечать усіх учнів регіону, запевняють в обласному профільному департаменті. Купувати додаткові навчальні посібники батькам не треба. Якщо ж вчителі цього вимагатимуть, слід повідомляти керівників шкіл або профільні департаменти міст та районів. Запевняють, уся необхідна для навчання література надійде до шкіл Дніпропетровщини вчасно. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».